Інцидент за участю неповнолітніх стався у селі Садки Заліщицького району. Місцеві хулігани поглумилися над малолітнім односельцем і навіть погрожували йому пістолетом. Під час досудового розслідування встановлено, що 5 листопада 2017 року група осіб у складі 5 чоловік, троє з яких неповнолітні та один малолітній, перебуваючи на вулиці одного із сіл Заліщицького району, схопили малолітнього потерпілого і, надягнувши хлопцеві на голову два поліетиленових кульки, обмотали його тіло скотчем. Незважаючи на плач та крики малолітнього, обвинувачені помістили хлопця в багажне відділення автомобіля на литовській реєстрації і відвезли потерпілого на закинуту територію тракторної бригади. Там обвинувачені побили потерпілого і, погрожуючи фізичною розправою, направили на малолітнього предмет, схожий на пістолет, декілька разів натиснули на спусковий гачок, а після цього припинили свої злочинні дії, перед тим записавши їх на камеру мобільного телефону. Розслідування у кримінальному провадженні завершено. Четверо хлопців, яким інкримінують хуліганські дії та незаконне позбавлення волі потерпілого, є учнями Садківської загальноосвітньої школи. З керівником навчального закладу нам вдалося поспілкуватися у телефонному режимі. Це сталося на канікулах, якраз неділя була, 5 листопада. Діти, певно, відпочивали, не мали що робити вдома. Напевно, поїхали, пішли на стадіон, були на стадіоні, ну, певно, така взялася, що треба чим зайнятися. Вони нібито пояснювали мені, що ніби пожартували, гралися так. Це є чисто трагедія для села нашого. За такі недитячі ігри зловмисникам доведеться відповідати перед законом. Найстарший, якому виповнилося 19 років, сьогодні знаходиться під вартою. Про це нам повідомив телефоном слідчий Заліщицького відділу поліції. Захід у вигляді тримання під вартою. Він вже сидить в тюрмі. Суд йому вибрав 60 діб. Любов Гадомська, Василь Панчук, Андрій Бодак, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.